Так, ну а далі трошечки про божевільних із нашої сусідки, країни-агресорки. Ви знаєте, ми практично кожного росіяна, коли показуємо, ми не можемо бути впевнені в його психічному і ментальному здоров'ї, але тут, мені здається, докази, так би мовити, очевидні. Ось дійсно, який вигляд мають божевільні в Росії, які називають себе патріотами. Отже, це окупанти, які добровільно погоджуються на таврування свого тіла свастикою. Розпечена залізяча у вигляді букви Z вони прикладають на груди загарбника, від себе додам, чому не на лоба. Після процедури росіяни кричать, що це роблять за родину, яка батьківщина, як бачимо, власне, такі і подвиги за родину, ось такі вчинки розумні за родину.